знайомі трохи ситуації по УНІАМ. Всі знайомі? Чи треба зупинитись на ситуацію, яка відбулася на в цьому агентстві? Значить, редактори інформаційного агентства УНІАН були штрафовані менеджментом за критичну публікацію проти президента України Януковича. От. І є потім послідувала пряма вказівка керівництва цього підприємства, генерального директора Сачева, а також безпосередніх керівників, погоджувати будь-які матеріали безпосередньо з менеджментом і забути якісь критичні фрази щодо діючої влади. І ні в якому разі ці фрази не повторювати, ну, не відображати у своїх матеріалах. Треба надати мужність редакторів відмітити, що вони зробили публічну заяву, дійсно звернули увагу громадськості на цей факт. І от на минулому тижні Юрій Луканов, я, керівник первинного осередку на УНІАНі, профспілкової організації, працював з профспілковою комісією в УНІАНі безпосередньо щодо фактів порушення як трудового законодавства, там численні є порушення, так і фактів цензури. Дійсно є переписка електронна, дійсно є де прямі вказівки керівництва щодо цих подій. Що позитивно, позитивно те, що після публічного розголосу, після дії профспілки щодо редакторів, менеджмент не штрафував. Він якось почав казати, що ми відстрочимо, ми щось там зробимо, почав якось уходити від теми, однак безпосередньо грошові суми не були зняті з журналістів. Тут треба дякувати також Міжнародній федерації журналістів, яка дійсно нас підтримала і заявою підтримала безпосередньо, і зверненням до представників влади. На сьогоднішній день... Мабуть, вибачте, я додам цікаву штуку, що якась пакистанська асоціація журналістів прислала заяву на підтримку інформаційного агентства УНІАН. Така цікава штука була. Ми розповсюдили прес-реліз, правда, його ніхто не передрукував, бо, напевно, вважає, що пакистанська це не дуже важливо, але міжнародна підтримала. Завдяки інформації від міжнародної, власне, відгукнулися і... Англійською мовою. Ми переклали, так мовити, але... На сьогоднішній день ми займаємося справою УНІАН. Була пропозиція про спілки керівництву цієї організації зустрітися там з профспілковою комісією та надати їй пояснення щодо фактів цензури, які вони називають все рівно об'єктивністю висвітлення подій, і що редактори та журналісти упереджено подають матеріали, що використовують там якісь емоційні там фрази і позаконтекстні, там найкраще звучало. Позаконтекстні, там якісь емоційні, упереджені, що менеджмент лише добивається там об'єктивності у висвітленні подій якихось. Ну, на жаль, менеджмент чомусь не захотів з нами зустрітися з профспілковою комісією, дивлячись на та надати свою точку зору, свої пояснення. На сьогоднішній день буде висунута вимога щодо генерального директора УНІАН Сачева щодо його звільнення, тому що за Сачем тягнеться дуже такий цікавий хвіст. Він збанкрутував телекомпанію IT-стандарт, була така телекомпанія в Києві. Це її купила у свій час група 1+1. І Осачий був генеральним директором цієї компанії. Він все майно і грошові кошти передав компанії 1+1, а потім звільнився з посади генерального директора і очолив УНІАН. А журналістам трудового колективу сказав, звертайтеся до суду щодо заробітної плати, нехай вам виплачують. Коли немає ні майна, ні грошових коштів на рахунку компанії, нічого немає. Звертайтеся, а Сачий пішов на підвищення. Ну, тобто...